Добрий вечір. Запрошую вас під абажур. Знаєте, я собі так подумала, от про що останнім часом можна почути з розмов людей? Про що ми говоримо от один одному? Про політику, погані новини, вбивства, трагедії, чвари, свари. І усе це воно якось якимось чином осідає на нашій душі. Оце такий пил. І чи можна його позбутися? Я вважаю, що можна. А що потрібно робити? Слухати гарну музику, ходити в кіно, в театри, в музеї, читати вірші і спілкуватися з позитивно налаштованою людиною. Сьогодні така людина у мене у студії. Це поет Степан Шкапій. Добрий вечір. Доброго здоров'я. Вам сподобалося, що я сказала позитивно налаштовану людину? Ви одразу усміхнулися. Позитивно дуже, так, звичайно. Що... Тому що я це відчула. Воно, власне, у вас таке є. Є. Я завжди кажу про себе. Хоч воно не зручно про себе говорити, але ж я позитивний оптиміст і безнадійний при чому, але бачите? Оптиміст. От я так відчула теж, тому що я з вами спілкувалася трошечки раніше, і так відчула, що ви дійсно, ви любите життя, і ви Люблю. Позитивно до нього налаштовані. Так. І тому, гадаю, що наша сьогоднішня розмова саме цим буде і дуже цінна. А ви, знаєте, от муза, вона така дама примхлива. Так. От. І мені часом здається, що поезія, вона сама обирає собі власника. Тобто вона шукає, хто би міг зримувати так рядки, щоб це було якось по-особливому, щоб це було не схоже на щось інше. І я знаю про те, що оцей шлях поезії до вас або вас до поезії, він теж був таким достатньо довгим і не одразу це у вас все почалося. От коли перші були спроби пера? Перші спроби пера були в далекому вже минулому тепер. В 84-му році я був відряджений в Монгольській Народній Республіці. Монголії. Так, Монголії. Тоді вона називалася так. Так. І там спробував римувати. Воно вийшло доволі так не зовсім зручно, не зовсім привабливо, але от захотілося якось себе показати. І при чому, що було зроблено надто успішно, як на мою думку, тому що прочитав кілька віршів і став вже дуже знаменитим поетом. А ви для кого читали? Це з чого починався? З якого жанру ви починали? Починалося воно дуже просто. Був вечір, присвячений Дню Радянської Армії тоді. Угу. І жінки виступили, прочитали байку Крилова про бобра. Там дуже багато негативу на бобра. І мені чомусь захотілося його захистити. Захистити, так. І я захистив його вже на 8 березня. І я кажу, що причому я дуже задоволений був, що цю баєчку навіть не я читав, а прочитав керуючий трестом дагестанець Дібіров прізвище. Пам'ятаю його, ну це взагалі була величина дуже. Угу. І всі: "Ах, ах, Боже, як гарно!" Аплодують йому, дякують. Він каже: "Це не я, це от ви купилися такий теж на ці оплески". І муза так собі подумала: "А що, такий непоганий парубок, чому ж мені не бути поруч із ним?" Так? Щось напевно таке, так. Ну і дуже, знаєте, хороша річ була. На жаль, вона от забута зараз. Випускали стін газети. Угу. Кожний колектив завжди випускав. Проявляв і свою кожну, творчість. Так, і на кожну людину там, ну, якщо людина замітна, неважливо з якої сторони, і відпускали якісь там трошки рядочки такі її. І от мені воно настільки сподобалось, я так люблю це. Тобто такі якісь дружні шаржі, так? Так, дружні шаржі, так. І от зараз, до речі, співпрацюю з газетою «Подільські вісті». Угу. Там є такий ова-ракурс, рубрика, видає Петро Маліш. Фотографія дається, треба підпис придумати. Воно мені настільки подобається, я не можу аж навіть вам передати, не вистачає слів. Ну, ми зараз підійдемо до вашої творчості, але поки ми ще ми не пішли далеко від Монголії, звичайно, коли людина потрапляє в якусь іншу країну, то мені дуже цікаво, от які залишаються враження, да? Які у вас залишились враження про цей край і про людей, от що саме? Враження, найкраще враження, найбільше, найглибше, це те, що якби ми туди не поїхали, вони б дуже добре жили. Правда? Так. От воно мені превалює перед всіма іншими. А ви там були як зв'язківець? Я був як зв'язківець, працював в системі зв'язку, причому працював на різних роботах, не тільки по зв'язку, тому що так вимагали обставини. Але мені
Дуже воно сподобалось. Ну, по-перше, колектив з всього Союзу, люди з'їхались, працювали в одному колективі, дуже відкритість була, в нас тут цього ще не було. Ми думали, що Радянський Союз нав'язав їм свій стиль життя, нав'язав щось своє, свої якісь бачення і закони, тобто цього не варто було робити. Звичайно. Ви знаєте, от ми в школі вчили про багато країн, так же ж, і нам завжди толкували, що от монголи перейшли від феодалізму зразу в соціалізм. Що в них навіть писемності не було. Виявляється, в них була писемність. Дуже ніхто ніде цього не згадував. Одного разу я був секретаря парткому, налагоджував йому зв'язок і побачив нотатки, якісь іерогліфи. Я його запитую, що це таке? А він каже, це я записую собі. Я кажу, ви що, китайську мову знаєте? Ні, це, каже, монгольська, древня монгольська письмо. Бачите, як? А ми цього не знали. А ви щось пам'ятаєте з монгольської? Ви були дотичні до тієї мови хоч якимось чином? Ну, спілкування? Чи вона дуже своєрідна мова, тому що в них дуже багато приголосних. В них є такі слова, що там може бути 4 приголосних підряд. Ну, а так, з привітання тільки вже от запам'яталося. Сайнбайну. Це що значить? Добрий день. Берте. До побачення. Але найцікавіше, мабуть, в монгольській мові це те, як називають жінку. Як? А жінку називають кухон. От так, бачите, і тут не відійшли від кухні далеко. І тут не відійшли, так. Бачите, от де Монголія, де Україна, там кухня і тут кухня. У вас є збірка віршів, і ми можемо показати, давайте я покажу нашим глядачам. Та будь ласка. Вона, цікава дуже назва, рими і рядки поміж ними. Поміж ними. Поміж ними, так. От. Є і, там рядки. Звичайно, я її прочитала і побачила для себе, що ви такий, я би сказала, такий універсальний поет, тому що ви дійсно в різних жанрах спробували себе. Це і лірика є, і багато дуже патріотичних речей, і є оці дружні шаржі, такі різні привітання, так? І от те, що я називаю, як то кажуть, повеселити душу. У вас є гуморески і ще такий дуже цікавий жанр, як літературна пародія. Літературна пародія. Знаєте, от я коли це кажу, по-перше, для мене це дуже високий жанр і висока пародія, тому що ну, дійсно це потрібно зробити пародію на вірш автора, зберігаючи його так, і стиль, та, ну, про тему я взагалі вже мовчу, та, і певну мелодику вірша, і ритм, і так далі. Я зразу пригадую, коли Сергій Іванов «Вокруг сміха», пам'ятаєте, на центральному телебаченні, ну, просто оце блискучий велика. Абсолютно був пародист саме в жанрі літературної пародії. Що нас спонукає до літературної пародії? Є такі пародії і у вас? Є такі пародії, так. Ну, спершу появились відгуки на вірші. Це навіть, власне, не були пародії. Потрапила мені до рук книжечка «Комар город» Анатолія Ненцінського. Вона мене дуже захопила. Своєрідний стиль віршування. І трошки навіть спочатку було важкувато читати. Я говорив автору. І народились отакі рядки. Рід комарів у книжку возвели, достойне плем'я муж, достойний славить. Видать, ненцінські там уже були, де ж капіями ще й не пахло навіть. Воно й не дивно, з різних ми країв, до себе горне кожного дім отчий. Стосовно ж повісті про комарів, то тут комар і носа не підточить. О, це точно. Зачитав я це Анатолію Йосиповичу, йому дуже сподобалось, ну і воно вже далі пішло. Ну, а пародія, тут така справа дуже тонка. Перелицьовувати чуже, мов вештатись у негліже. Стидливо, хто одверне в очі, а хто й одверто заірже, подивувавшись. Та невже? Одного разу потрапила мені в руки книжечка автора «Затишних міркувань». Не буду називати, але називається вона «Невимовне». Ну, мені так захотілося написати пародію, що це власне, не пародія, а відгук на, дійсно на вірш. Але перш ніж прочитати, я дозволю собі зачитати оригінал. Так, звичайно, бо інакше, як ми зрозуміємо. Так, щоб можна було легше сприйняття. До мене радісно приходило воно, без всякого зусилля і спонуки. А так, мов невідомий у вікно, неждано і негадано постукав. Воно приходило в кіптявих поїздах, у затхлих і прокурених вагонах, і прилітало уночі як птах, аби не відпускати із полону. Я ручку брав, я діставав папір, я так згинався, аж боліли крижі, я накидався, як голодний звір, і потайки кропав, як чорнокнижник, не знаючи, коли все завершу, і чи піде воно на користь людям, я відчував, якщо не напишу, то невимовне назавжди забуду.
Ну і ви захотіли написати і літературну пародію. І я захотів написати відгук на це невимовне. І почав його прямо, ще й навіть епіграф написав. Називається воно. Воно-воно називається. Епіграф. Як без зусиль спонук атак, тоді пародій жди атак. Осінній дощик тихо накропав, крізь хмар важких, свинцево-сірих, сито. Я на канапі змучено лежав і невимовне ждав, несамовито. Аж раптом хтось постукав у вікно. Негадано, настирливо, рішуче. Я подивився й обімлів. Воно! Нарешті! І ступив йому назустріч. Відкрився настіж, крізь душевний щем. Забилось серце радісно з немозі. І враз обдало голову дощем зі слів, що розтеклися й по підлозі. Я рвучку вниз, з шухляд дістав папір, скрутив кульки й гайда слова збирати. Хоч в крижах біль, збираю до цих пір, аби книжки було чим напихати. Прекрасно, прекрасно. Але ви пішли ще далі. Ви взяли і написали автопародію. До речі, я про це взагалі не чула раніше, що поет сам на себе, на свої вірші писав пародії. Я не знаю, як воно так вийшло. Одного разу мене запросили в школу, і я в 11 класі дітям читав свої віршування. І одна дівчинина мене запитує, а у вас про любов вірші є? Я кажу, а в мене немає про любов. І от я так... А у вас немає про любов? І про любов немає, але вона появилася, але зовсім не в тому ракурсі, якому потрібно. Послухайте, якщо можна. Давайте. «Дві сторони любові» називається. Насобачився, наїжачився, закарлючився, мов удав. Розманіжився і розніжився, як зустрів її і покохав. Розманіжилась і розніжилась, розстелилася, як роса. Придивилася, віддалилася і ужалила, мов оса. Я вже відчуваю, тому що ви так іронічно читаєте цей свій вірш. Давайте тепер автопародію, я так розумію, і так? І одразу так, я собі прочитав ці вірші, написав, потім прочитав, потім думаю, ні, воно ж піде все одно на зуби комусь. Давай я пушну перший, а там вже дивіться, як хочете. І ось автопародія. Не автопародії, взагалі мене поправили, автолітпародії мало бути. Автолітературна, так. Тому що авто – це про авто. Ну, нічого. Жовтобоким і стиглим яблуком сонце дерлося в небеса. На коліні під виноградником вірш за віршем він викресав. Не собачився, лиш їжачився, як нові для Рим тяв ходи. Затужавлено, оса вжалила, а збагнути не міг куди. І ще одна коротенька зовсім. Із уст летіли словеса, хоч пальцем рота заклади. Поета вжалила оса, але ніхто не знав, куди. Да, цікаво, цікаво дуже. Родом ви з Галичини? Так, я родом з Галичини. Ви знаєте, я от коли читала ваші вірші, мені сподобалось те, і я це відчула, що ви дуже закохані в українську мову. Ви дуже трепетно ставитеся до слова, і воно у вас таке, знаєте, якесь соковите. От, можливо, це з тих країв, чи хто були ваші батьки, яким чином, от звідки у вас це? Знаєте, я ніколи над цим не задумувався. Родом я з Галичини, Львівська область, Перемишлянський район. Я так і кажу Перемишлянський район, тому що доводилось жити в різних селах. Батьки мої вчителі, святої пам'яті. Мама української мови і літератури? Мама української мови і літератури, так. Параскевія Тетівна і Михайло Степанович, вчитель точних наук, математика, ну, арифметика, алгебра, біологія. Коротше, у вас і фізики, і лірики. Так, фізики і лірики. До речі, мене батьки не вчили. Ну, в школі ви маєте на увазі, вони не були. Так вони старалися ставити уроки свої, щоб там, де я, в якому класі я вчився, щоб вони там не викладали. Сказали, що це не потрібно, тому що будуть непотрібні розмови, і таким чином. Ви знаєте, я подивилась на вашу вишиванку. По-перше, дуже вона мені сподобалась, а по-друге, одразу в мене виникло запитання, ну це не звітам, це не Галиць, це навіть більше щось до Поділля. Так, це дійсно не Галицька. На жаль, Галицької в мене немає, не культивувалося у нас чомусь.
Ну, але з відомих причин, звичайно, тут не можна було наставляти. Ця вишиванка потрапила до мене, на жаль, вже після того, як не стало мого тестя. Перебирали речі в шафі. Тобто це з родини вашої дружини? Це з родини моєї дружини, так. Село Остропіль, Серпенівка, Старокостянтинівський район. Я вже запитував потім, хто її шив, цю сорочку. А скільки років? Пів років небагато, вже більше 60 років. Чув собі небагато? Так, небагато. Вроді би. Ну, вона, розумієте, мені дуже в ній комфортно. Я не знаю, чи це є таке, чи немає, але я прямо відчуваю якусь, так, якусь душевну теплоту. Не знаю, чи ця людина ще жива, чи не жива, що її вишила і пошила. Кажуть, що це начебто в Старокостянтинові хтось був. Ну, дуже, дуже вона комфортна. І вона, між іншим, от як цікаво, річ вона ж має своє призначення. Якщо вона довго лежить в шафі, вона тьмініє. Угу. Коли її взяли, я її одягнув перший раз, вона наче трошки заіскрилась новими барвами. Як потім ще її кілька разів жінка і відійшла, так? І відійшла, і зараз от такий колір, я її на такій оказії, от як зараз, я її тільки тоді надіваю, і мені дуже приємно, що вона є в мене. І вона вам дуже личить. Дякую. Степане, дивіться, протягом життя ми, звичайно, читаємо дуже багато книжок різних. Хто багато, хто не багато, по-різному, так? От, і автори цих творів, вони так чи інакше на нас впливають. Тобто все одно, та, це чи в думках, чи знаю про те, що такий письменник, як Гай Головко, він дуже вплинув на вашу творчість. Так. По-перше, зараз мало хто знає, власне, що це за людина, та Олекса, і що це за письменник, коли він жив, якщо декілька слів буквально, і яким чином він потрапив от до вас, до вашої творчості, в ваше життя. Бачите, я не знав до свого встиду теж, що є такий письменник, був, вірніше, Олекса Гай Головко, а він родом з Подільських країв, так. Село Вікнине, да, народився він там. Батько його навіть вчився, до речі, в Кам'янець-Подільській. Так, батько, і він знайомий, по-моєму, з Микитою Годованцем був. Дуже його доля склалась трагічно. Батько Олекса Гай Головка був священником, і під час Голодомору він загинув. Загинули його сестри. А він змушений був іти на Західну Україну, якраз в 39-му році, коли Західна Україна вже приєдналась до Центральної України, був там, і коли вже під час Великої Вітчизняної війни він потрапив в лабета німецької влади, але пізніше зумів звідти вийти. Ну, він настільки любив свою батьківщину, настільки ви це трепетно. Відчули так, через творчість, так? Я відчув, і він мені дуже став дорогий. І ще один є такий аспект, що він дуже багато спілкувався, він починав свою літературну діяльність разом з Малишком, разом з Тичиною, з Юрієм Смоличем, з багатьма відомими такими українськими письменниками. З Драйхмарою, знову ж таки. В цій книжці читала про те, що ваша дочка писала якусь наукову роботу, і таким чином, да, вона і потрапила до вас, власне, це ім'я і ця творчість. Так, а дочка писала кандидатську дисертацію під проводом професора Мацька і принесла літературу. Принесла літературу. І ви почали читати. Я почав читати. Писала дочка на тему «Дихотомія» в книзі «Поєдинок з дияволом», дуже цікава книга. А я чомусь почав читати вірші, хоча я вам хочу чесно признатися, не настільки часто я їх читаю. Угу. Так воно є. Мене так вразила його поезія, що я ці книжки не хотів віддавати. Чесно, я говорив це Віталію Петровичу, кажу, я так не хочу віддавати вам ці книжки, бо я їх читав чи не кожен вечір. Ну, я вас просила, і ви, звичайно, сьогодні прийшли із віршами Головка та Головка, і зі своїми. Якщо можна, то зараз прочитайте. Будь ласка. Коли в нас відбулася незалежність в 90-х роках, Олекса Гай Головко дуже тепло написав вірша «Сподівання». Він же ж дуже довго прожив. Він прожив так, 95, 96 років. 96 років, так.
жив в Канаді. Його дуже важка доля, але ну, тут, бачите, не встигнемо. Народився 910-го, мені здається, так, і у 2006-му він приїжджав, до речі, на Україну, коли вже Україна була незалежною державою. А в 97-му році він написав дуже гарного вірша про Україну. «Наш ясний день уже прийшов, щасливий день для України. Після Руси ми маємо знов державу нашу нетлінну, державу, за яку віки пливли в боях невпинно з нами і торувалися шляхи з тризубом, вкритим прапорами. Її, як пишну молоду, вітали квітами усюди, її вітали, як святу, котра вже з нами вічно буде». Це погляд Олекса Гайголовка з Канади. Але хто живе тут, в Україні, може він побачити дещо інше. Я от трошки побачив інакше, те ж саме, але реальність така. Прочитайте. На вірш Олекса Гайголовка «Наш ясний день». «Її вітали, мов святу, стражденно усмиренним ликом, і цілували наготу, забувши спершу вмити пику, та прикладались зусібіч, чуби прикривши парпорами, щоб знов, як протягом сторіч, держати назву шматками. Вона терпіла і терпить, і возвеличено прощає, минеться і перебулить, і правди сонце засіяє». У нас трошки є, тому що коли от почалася відлига, незалежність, ці всі, хто під прапорами партійними раніше йшли, перебудувалися в інші ряди, дуже швидко перелаштувалися. І ми зараз, власне, пожинаємо плоди цього. Знаєш, пишете про війну також, бо дуже хвилююча тема. Якщо можна, теж один вірш прочитати. Ну, коли тільки от мало воно розпочатися, не хочу я бути злим пророком, але от навіялись от такі думки тоді. «Наїжачилися гарматами, пообкопувались ровами, згуртувалися перед втратами, щоб не стати і знов рабами новоявлених визволителів поневоленого народу. Стоїмо знов над міру слів, не розплескати в них свободу». Це було написано. «Не розплескати ще свободу». Ви знаєте, так, я пригадала, у вас такі цікаві філософські рядки. А ну, тепер ви мені пригадайте, бо я вже трошечки їх підзабула. Про день позичений власного життя. Ага, про день позичений. Зараз подивимося. Десь вони в мене є, я собі занотував. Спантеличений. Знаходжусь спантеличений реальністю буття, та, що кожен день позичений у власного життя. Це супер, це ви вдумайтесь тільки, да? Знаходжусь спантеличений реальністю життя, що кожен день позичений у власного життя. На жаль, ми дуже швидко добігаємо кінця, а у вас ще є дуже цікавий жанр, це гуморески. І так, як знову ж таки ми повертаємося до того позитивного налаштування на життя, от, хочеться почути ще ваші гуморески. Гуморески. Зараз постараюся. Давайте так, я тут вибирав, думав, що може багато, навряд чи ми встигнемо багато прочитати. Ні, вже давайте, не встигнемо. Я тоді одну, але актуально. Давайте, так. У мене є такий персонаж, пан Кирило, він там блудить скрізь і ходить, і йому цікаво все. Пан Кирило у неділю, ранесенько рано, на базар пішов купляти до борщу сметану. Дивувати нема з чого, мав віддавна звичку. Запримітив за прилавком ставно молодишку, русокосу чи порненьку, шнурочками брови. «Звольте скуштувати продукту вашої корови». «Будь ласочка, сметаночки!» На руку капнула, облизав і враз скривився. Бо ціну загнула, що не кожна подубожила притомна на людина. «Мабуть, паші золотої, вимага тварина», запитав у молодиці на ім'я Ніна. «Таке скажете», – всміхнулась. «Звичайно, осіна. А чого ж ціна кусюча?» – клієнт не здавався. «Бо валюти від учора стрімко курс піднявся. Громом вдарила Кирила, новина почута. Із яких це пір корова до курсу припнута?» Це точно, до курсу, так? Не до комена. Не до комена, а до курсу. Так. Кажуть, що своїх онуків люблять більше, ніж дітей. У вас ж є онуки? Є. Підтвердження даєте? Даю, 100%. У мене є троє внуків: Катруся, найменшенька, Тарасик, чуть більший, і найстарший Тимофій.
Одного разу я був вже на телепередачі, коли діти подивилися, онуки, верніше, сказали, дідусь, а чому ти про нас нічого не сказав? О, бачите. То я хочу надолужити про Гаяна і розкажу буквально, ну, хоча б кілька віршиків, коротеньких. Із Катрусею удвох лущив Тимофій горох. Не минулий часу трохи, ні Катрусі, ні Тимохи. В хаті гам переполох, переміг горох обох. Ще отакий є віршик. Знов обід і знову мука, як і кожен божий день. Дід з досадою до внука, швидше їж, не теревень. Той не квапом зводить очі, наче короб на вершу. І чого це ти буркочеш? Я нікуди не спішу. Про Тарасика треба. Про Тарасика і все. Так. І завершимо. Верещить Тарас з квартири. 3-1, буде 4. А 1 додати 3. Ти, бабусю, не хитри. Знаєте, я вам дуже дякую за от такий дійсно позитив у нашій програмі, за те, що ви не байдужі ні до людей, ні до України, ні до того, де ви народилися, ні до власних батьків. Тобто я дуже вас поважаю за вашу небайдужість. Дякую. Дякую вам дуже. Я дуже дякую вам. Коли от був Майдан і ми тут йшли містом, то я дивився на людей, які стояли у бабіч, так, і кричав їм, не будьте байдужими, не будьте байдужими, тому що байдужість – це найгірша якість. Дуже вам дякую. Я бажаю всім глядачам не бути байдужими, і дуже дякую вам за те, що ви мене запросили. Я хочу дозволити собі подарувати вам цю книжечку на згадку. Так, хай ложать книжечки під ялинку для Миколая, а це буде під абажур. Ага, це ви мені під абажур книжечку. Дякую дуже. Дякую. Дякую вам теж. Ну і глядачам також дякую, що були разом з нами. Намагайтеся все ж таки якось уникати негативу. Шукайте позитив і впускайте його у своє життя. Всього вам найкращого. До побачення. Ми хотіли ще з вами ще деякі вірші почитати. Ну, я гадаю, я що ми згодом ще щось почитаємо. Так, де ви будете святкувати Новий рік? Так,